Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сивкій от вибухів стіні, коли згубила зорі в гороскопі моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ не білий вже, а чорний, вогнена ніч підсвічувала дню, і той окопчик, мов підводний човен, в завісі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря, а я писала мало не осколком, великі букви, що не з букваря. Мені б ще грати в піжмурки і класи, в казки літати на крилах політур. А я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила в притул. О, перший біль тих недитячих вражень, які він слід на серці залишав. Як невимовно віршами не скажеш, чи не німой зробилася душа. Душа в словах, як море в перископі, а спомин той, як відсіч на чолі. Мій перший вірш, написаний в окопі, він друкувався просто на землі.